Європу точно Російська Федерація з різних боків намагається розтворити, поділити, підпалити в різні способи. І це, ну, це приблизно той самий насамперед. Я думаю, що це той самий процес, який Росія застосовує і тут. І це те, що дуже вдало, як на мене, пані Оксана Забужко сформулювала, котра сказала, що нам хакають мізки. Та? І це, власне, те, що відбувається. Тому що Москва сьогодні, вона бореться за душі і за мозок людей. Це набагато дешевше, ніж посилати туди, посилати війська по всій Європі. І саме це і відбувається через підкуп окремих політичних партій, через підкуп окремих, на жаль, медіа, журналістів, окремих політиків, окремих зацікавлення бізнесменів, які так само там починають впливати в той чи інший спосіб на свої політичні еліти. І це, на жаль, дуже може болісно даватися в знаки для майбутнього Європи.